250 фанатів футбольного клубу «Карпати» розтрощили вагони потяга «Львів-Запоріжжя». Вони їхали на матч своєї команди в Кіровоградську область. У поїзд молоді люди сіли у Львові і всю дорогу дебоширили. Розбили скло у вікнах та тамбурах. Викинули з поїзда 21 матрац, 25 подушок та стільки ж комплектів постільної білизни. Далі їм полетіли зимова ковдра та три вогнегасники. Пасажири скаржилися на хуліганів, тож правоохоронців доводилося викликати майже на кожну станцію. Але, як ідеться на сайті «Укрзалізниці», жодних заходів, аби вгамувати фанатів, поліцейські не вживали.